Історична подія в Саудівській Аравії. Король країни нарешті дозволив жінкам отримувати водійські права і їздити за кермом. Досі Саудівська Аравія залишалася єдиною країною світу, де це було заборонено. Як і чому хвалили таке рішення, розкажуть мої колеги. Постанова короля Салмана стала сенсацією на засіданні Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Радісну новину учасникам форуму повідомив міністр закордонних справ країни. Спасибі, пане секретарю, що надали мені слово, але, можливо, вам буде цікаво дізнатися, що кілька хвилин тому у Саудівській Аравії був виданий королівський указ, який надає жінкам право керувати авто. Це історичний день для всього саудівського суспільства, як для жінок, так і для чоловіків. Жінкам Аравії заборонили їздити за кермом ще 1957 року, а за порушення цієї заборони карали адміністративним штрафом та навіть арештом. Керувати машиною можна було тільки в себе на подвір'ї, виїздити на міські траси – ні. Протести щодо табу у країні відбувалися регулярно. 2014-го правозахисниця Лоуджан Хатлуль на знак протесту намагалася в'їхати на територію Аравії на авто, проте її затримали на кордоні та арештували на 73 доби. На сьогодні відомо, що видавати водійські права жінкам у країні почнуть від червня 2018 року, але дехто не став чекати. Ми перебуваємо на вулиці Аль-Наджах. Я хочу забрати своїх сестер і відвести їх на роботу. Вони чекали на водія, але з ним вони точно спізняться на роботу, тож ми вирішили, що я заберу їх. Я їжджу дуже обережно, я хороший водій, тому небезпеки немає. З нами Бог. Рішення короля Салмана привітали в США. Його обговорювали під час брифінгу речниці Державного департаменту. Вашингтон неодноразово обвинувачував Ер-Ріад у порушенні прав громадян. Звісно, ми щасливі, дуже щасливі і безумовно раді, що саудівські жінки зможуть легально їздити за кермом. Сполучені Штати вітають це рішення. Ми вважаємо, Саудівська Аравія рухається у правильному напрямку. Загалом правителі Саудівської Аравії йдуть на нечувані поступки жінкам. На тижні, приміром, дозволили їм разом із чоловіками відвідувати громадські заклади, ходити на стадіони, до театрів та кінотеатрів. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».